1 червня уряд ухвалив 8 законопроєктів, прийняв 17 постанов і одне розпорядження, спрямовані на посилення соціального захисту дітей. Все можна розділити на тематичні блоки. Один із найбільш важливих – це безпека дітей, захист від жорсткого поводження і залучення дітей до прийняття рішень, які їх стосуються. Про це на брифінгу детально розповіла пані міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Далі пряма мова. Сьогодні на уряді ми прийняли постанову Кабінету міністрів, якою хочемо упередити потрапляння дітей без поважних причин до інституційних закладів. Ми надаємо право органу опіки і піклування приймати рішення про скерування дитини до закладу на основі рекомендацій Комісії з питань захисту прав дитини після ретельного вивчення ситуації в сім'ї. Також в цьому контексті був схвалений законопроект, який дозволяє визначати механізми позбавлення батьківських прав у зв'язку із влаштуванням дітей до інституцій і запровадити фінансову відповідальність батьків і органів опіки та піклування за влаштування та перебування дітей в інституціях.